Чітка європейська перспектива для України – найкраща відповідь Євросоюзу Росії, яка погрожує Європі новою війною. Про таке заявив міністр закордонних справ України після участі у Раді міністрів ЄС із закордонних справ. Такий крок Євросоюзу був би потужним сигналом про те, що Україна упевнено рухається до європейської сім'ї миру і процвітання, в якій її чекають, додав Дмитро Кулеба. Я сказав колегам, що найкраще стратегічне рішення, яке вони можуть зараз ухвалити, це надання Україні європейської перспективи. Це буде чіткий сигнал президенту Путіну, що б він не робив, як би він не старався, рух України є незворотним і Україну ніхто не залишить сам на сам. Дмитро Кулеба закликав ЄС уже ухвалити окремі санкції проти Росії, бо на це є вагомі підстави. Є готовність застосовувати проти Росії повний пакет найважчих санкцій, і це буде зроблено. І друге, триває дискусія про те, в який саме момент це повинно відбутися. Тобто, що саме має зробити Росія, щоб ці санкції були застосовані. Європейський Союз підтвердив готовність надати Україні комплексну допомогу у зміцненні її кібернетичної безпеки. Ми з вами розуміємо, що сучасна війна – це не лише танки, артилерія, літаки, це також бойові дії в кіберпросторі. І сьогодні я отримав підтвердження від Європейського Союзу, що вони позитивно реагують на мій запит до них, до Європейського Союзу. Я надіслав відповідного листа в Європейський Союз, і нам буде зроблена пропозиція про системну допомогу з боку Європейського Союзу у зміцненні нашої кібербезпеки. Міністр закордонних справ також заявив, що вважає саміт 5 постійних членів Ради безпеки ООН плюс Україна, Німеччина та Туреччина найбільш оптимальним форматом для ведення дискусії про деескалацію та формування нових гарантій безпеки. Україна вітає будь-які дипломатичні зусилля, спрямовані на запобігання конфлікту, розвитку конфлікту. При цьому ми вважаємо, що найбільш оптимальним форматом для ведення дискусії про деескалацію і формування нових гарантій безпеки було б проведення саміту у форматі 5 постійних членів Ради безпеки ООН плюс Україна, Німеччина, Туреччина. Це той формат, який ми вважаємо оптимальним для обговорення конкретно того, що зараз відбувається вздовж України. Російські окупанти майже годину гатили по станиці Луганській. Випустили 140 артилерійських снарядів 122-го калібру. Бойового травмування зазнав український воїн. Він у задовільному стані, інформують у штабі Об'єднаних сил. Зранку ворог завдав 21 удару з 82 та 120-мм мінометів, артилерії калібру 122 та 152 мм та протитанкових ракетних комплексів. Під удар важкої артилерії потрапило, зокрема, село Мемрик на Донеччині, яке розташоване у 30 кілометрах від лінії фронту. А напередодні ворог 80 разів атакував українські позиції, у тому числі прикриваючись цивільними. Підступність дій окупаційних військ полягає в застосуванні артилерійських систем, які вони навмисно розміщують в населених пунктах, таким чином створюючи загрозу життю мирних мешканців. Наголошую, що українські військовослужбовці не відкривають вогонь по об'єктах цивільної інфраструктури та дотримуються норм міжнародного гуманітарного права. Російські окупанти завдали ще 10 атак на цивільну інфраструктуру Гнутового, Авдіївки, Врубівки, станиці Луганської, Новолуганського, Лопаскиного та Щастя. Цього разу обійшлося без жертв. Можливі чергові удари по об'єктах важливої інфраструктури, кажуть у штабі. Там наголошують, що російські окупанти хаотично гатять по загарбаним містам і селам. Напередодні з важкої зброї обстріляли окупований нині Луганськ, аби звинуватити українських військових. За відсутності будь-яких агресивних дій з боку українських захисників, загарбники самі підривають об'єкти інфраструктури на окупованих територіях, здійснюють хаотичні обстріли населених пунктів та створюють інші провокації для нагнітання ситуації. Об'єднані сили контролюють ситуацію та адекватно реагують на потенційні загрози з боку ворога.
У понеділок російські пропагандисти розповіли, що українські військові нібито обстріляли прикордонний пункт ФСБ на Ростовщині. На поширеному відео майже ущен зруйнований будиночок, більше схожий на давно закинутий сарай. Довкола розкинутий мотлох та сміття, а поруч майорить неушкоджений триколор. Водночас російські служби не повідомляють, де саме стався цей нібито обстріл. Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов назвав це фейком і фантазіями та нагадав, що Україна попереджала про можливі подібні провокації. Припинити агресію проти України та забрати свої війська. З такими вимогами до стін російської дипломатичної місії при ЄС у Брюсселі прийшли десятки протестувальників. Це представники місцевої української та кримсько-татарської громад, а також солідарні грузини, білоруси, німці, нідерландці та росіяни. Водії, що проїжджали повз, висловлювали підтримку, сигналячи з автівок. Вот та готовящаяся война, она для крымско-татарского народа началась еще в 2014 году, 26 февраля. Мы на своей шкуре испытали все благоденствие русского мира. Я думаю, что мировое сообщество должно сейчас консолидироваться, чтобы противостоять російській агресії. Справа солідарності з народом, які змагаються супроти терористів, це справа кожного сумленного чоловіка. Я лічу себе, мої сябри лічать, що допомогши Україні, коли вона заливається кров'ю, коли накладеть своїх лепших синів, це мій обов'язок як християнина, як просто громадянина. Це є дуже міжнародне, дуже символічно біля місії Росії при ЄС, європейській міжнародній інституції. Ми, міжнародна спільнота, просимо. Бачите, бельгійці також зараз сигналять туди, і ми відчуваємо підтримку. Відчуваємо підтримку. Я йшла з плакатом, мені незнайомі люди зупинялися і кажуть, ми з вами, ми вас підтримуємо. Це чудово. Пікетували також штаб-квартиру ОБСЄ у Відні. Там саме обговорювали переміщення російських військ поблизу кордону України. Протестувальники нагадали, що Крим – це Україна, та закликали зупинити Путіна та російську агресію. А креативний заклик австрійського учасника акції перекладається як «Іди додому, російські солдати, водки немає». Також люди роздавали перехожим листівки з інформацією про нинішнє військове загострення біля кордону з Україною та агресивні наміри Росії. Україна є європейською країною, тому захист свободи України означає захист свободи Європи. Розвиваючи цей конфлікт, Путін, звісно, намагається розколоти Європу. Це чітко зрозуміло. Якщо Євросоюз не реагуватиме в один голос, ми програємо. Тому дуже важливо, щоб Європа діяла спільно і жорстко. Вкотре бачимо байдужість Російської Федерації стосовно всіх міжнародних домовлень, дивно відношення їхніх колег, як вони таке толерують. І ми осуджуємо цілковито будь-які діяння Росії супроти України, супроти її суверенітету. І просимо міжнародних партнерів, особливо сусідів України, таких як Польща, Литва, Латвія і інші держави, щоб підтримали цілий Євросоюз і щоб в кінці кінців зробили якісь кроки, щоб війська відтягнули і Росія перестала втручатися у внутрішні справи України. Ситуация на сегодняшний день стоит не только разговор об оккупации Украины, вообще о Третьей мировой войне. Люди должны встать наконец-таки, люди должны понять, что просто так войска там не стоят и Путин не отступится от своих планов. Несмотря на все заверения об отводе войск, там какие-то другие обманные маневры, которые совершает Россия, нельзя этому верить, потому что мы на своем опыте чеченском знаем, что ни одному слову русских, ни военных, ни политиков верить нельзя.
Україна без Путіна та Київ, Варшава – спільна справа. Скандували протестувальники на Замковій площі у середмісті Варшави. Сотні поляків, білорусів та представників української громади вийшли з національними прапорами, щоб висловити свою солідарність з Україною та протест російській загрозі. Схожі акції відбулися у багатьох польських містах. Люди наголошують, що загроза Україні – це загроза усій Європі, а отже і Польщі. Ці люди, як ніхто, розуміють, якби цей зв'язок, що Польща без України, без співпраці з Україною приречена якби на загибель, так? Бо тут немає що бавитися в дипломатичну мову. Бо те показує історія, але те показують також останні заяви Путіна, що його метою не є лише підкорення одної країни, його метою є відбудова російської зони впливу. На знак протесту уродженець Калінінградської області порвав російську конституцію біля брами амбасади країни-агресорки у Варшаві. Координатор Балтійської республіканської партії також передав до посольства ультиматум, в якому підкреслив, що у випадку відмови Кремля піти на деескалацію, його партія ініціюватиме проведення референдуму щодо виходу Калінінградської області зі складу Росії. Я позвонил на горячую линию, представился как россиянин. Они отказались выходить. Причины какие-то глупые. Но в связи с этим я ультиматум от Балтийской республиканской партии кладу им в почтовый ящик. Пускай читают и воспринимают его всерьез. Шутки закончились. Кілька людей вийшло з протестом і в Росії. В одиночних пікетах вони тримали плакати з закликом не воювати проти України. Щонайменше 6 учасників затримали поліціянти. До 15 діб арешту та штрафи до 12 тисяч рублів. Окупаційний Бахчисарайський суд покарав 15 кримських татар, які прийшли підтримати затриманого делегата Курултаю Едема Дудакова. За словами затриманих, вони прийшли на відкрите засідання, але усередину нікого не пустили. Окупаційні поліціянти у гучномовець вимагали розійтися. Коли присутні почали розходитися, співробітники окупаційного ОМОНу та Росгвардії почали усіх затримувати та садити до автобуса, нібито за те, що присутні створили перешкоду пішоходам. До того, как им сказали разойтись, они начали уходить, естественно, по окончании всего. И просто догоняли по улицам, и в частности вот возле отдела полиции моего доверителя Музафарова Джапара догнали и просто в грубой форме запихали в автобус. Суд завершився, рішення ухвалили. Я не чекала від них рішення на свою користь. За їхньою версією, я скоїла правопорушення. Нібито я перешкоджала пішоходам, створила перешкоди машинам. У підсумку присудили мені штраф 12 тисяч рублів. Я з цим рішенням не згодна. Подаватимемо апеляцію до вищої інстанції. Серед затриманих було чимало літніх людей. У день затримання усіх доправили до окупаційного Бахчисарайського райвідділку поліції. Лише надвечір почали складати адміністративні протоколи. 12 із 15 людей залишили ночувати в ізоляторі. 67-річну Зодія Салієву та 79-річного Гані Абдулганієва відпустили додому під зобов'язання про явку. Усіх затриманих розвезли ізоляторами кримських міст. Мені присудили 10 тисяч рублів штрафу. Нас відвезли об 11 годині. Лише о 6 вечора почали складати адміністративні протоколи. Після цього мене та ще одну людину вивезли в Алуштинський ізолятор для ночівлі. Там переночували, зранку знову привезли до суду. З раннього ранку чекали, щойно завершився суд, мене звільнили. Protokollar yazıldı. Protokollardan son Akmeşit'e alып kettiler.
Після складання протоколів відвезли до Сімферопольського ізолятора. О 7 ранку нас уже назад доправили до Бахчисарайського суду. Суд завершився, присудили 10 тисяч рублів штрафу. Нібито я порушив карантинні обмеження, нібито перешкоджав машинам поліції. Проте до нас ніхто не підходив, не казав, що заїжджатиме машина, що ми комусь створюємо перешкоди. З цих причин мені винесли штраф у розмірі 10 тисяч рублів, комусь 12, комусь присудили 7-10 діб арешту. Bizga kelib birov aytgani yo'q, mashina kechuvchi piyada bo'lak zarar keltirasizlar. 5 отримали штрафи від 10 до 12 тисяч рублів. 10 людей заарештували на терміни від 5 до 10 діб. За словами захисників, окупаційний суд грав в одні ворота. Аргументи затриманих та їхніх захисників до уваги не брали. Пояснений наших доверителей было видно, что они не слышали первое, когда в первый раз сотрудник полиции разъяснял там что-то, потому что у него не было ни рупора, ничего. После того, как второй раз сотрудник полиции более громко, видать, разъяснил, они начали расходиться. Тем не менее, сотрудники уже ОМОНа и Росгвардии их начали, грубо говоря, уже ловить. Некоторые даже, грубо говоря, догонять. Там, кто 50 метров, кто 100 метров уже отошел от здания, да, Центрального района суда. С моей точки зрения, как я, в принципе, это и в суде заявил, то, что это своего рода наказание за то, что люди пришли на открытое судебное заседание. Спланированная такая вот акция со стороны правоохранительных органов для того, чтобы разгонять людей от здания судов, чтобы люди не могли узнавать информацию о том, что там на самом деле происходит. Поэтому я думаю, что такими методами, такими способами наш народ уже многое прошел. И я думаю все-таки, что эти методы, они не повлияют на то, чтобы наш народ перестал проявлять солидарность друг другу, перестал помогать друг другу. 17 лютого окупанти вдерлися до будинку делегата Курултаю кримсько-татарського народу Едема Дудакова. Співробітники окупаційного центру протидії екстремізму вилучили електроніку та мобільні телефони. Адвокатів на обшук не допустили. Дудакова звинуватили у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі через коментар у соцмережі, датований 2017 роком. Йому присудили 10 діб адміністративного арешту. Хвиля захворювань на COVID-19 на вільній території України йде на спад. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. За минулу добу виявили 13,5 тисяч нових випадків коронавірусу. 127 людей померли від цієї хвороби. Це менше, ніж тиждень тому. Станом на сьогодні Україна знаходиться на 41-му місці із 54 територій Європейського регіону Всесвітньої організації охорони здоров'я за кількістю нових випадків COVID-19 на 100 тисяч населення. В Україні перші ознаки стабілізації захворюваності на COVID-19 за останній тиждень перейшли у більш явні. Кількість виявлених нових випадків COVID-19 зменшилась на 19%. Або на 43 616 випадків в абсолютних цифрах і становить 191 640 випадків. У жовтій зоні епідемічної небезпеки наразі 4 регіони – Львівщина, Полтавщина, Харківщина та Чернівеччина. У червоній – 5 областей – Закарпатська, Івано-Франківська, Луганська, Рівненська та Хмельницька. Інші регіони – на помаранчевому рівні епіднебезпеки. За інформацією міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, в країні знижується і кількість госпіталізацій. Минулий тиждень був першим із 6 останніх, коли виписаних з лікарень пацієнтів більше, ніж ушпиталених. Наразі в закладах охорони здоров'я перебуває 24 716 хворих на COVID-19. Завантаженість ліжок з киснем за тиждень також знизилась на 5,5% та становить 35%. Завантаженість дитячих ліжок також залишається контрольованою. Їх завантаженість зберігається на рівні 31%, що на 9% менше порівняно з попереднім тижнем.
Тим часом у регіони України уже довезли препарат Молнупіравір. Його застосовують для того, щоб запобігти тяжкому перебігу хвороби та зменшити ризик госпіталізації або смерті. Призначатимуть його пацієнтами з групи ризику, людям похилого віку та з хронічними захворюваннями. А в окупованому Криму ковідна хвиля не вщухає. Навіть за сумнівними підрахунками окупаційної влади нарахували майже 2,5 тисячі нових випадків коронавірусу. 11 людей пішли з життя через цю хворобу.